створював тут, точніше відновлював у роки Другої світової війни українську автокефальну православну церкву. Він був секретарем Полтавського єпархіального управління Української автокефальної православної церкви. Він був один із тих, хто створював Український Червоний Хрест у Полтаві в роки Другої світової війни, який допомагав багатьом полтавцям, які бідували, які не могли вижити в ті страшні роки. Він згодом, уже коли потрапив на еміграцію в Німеччину, написав цілу низку книг з історії церкви. Це і спогади про митрополита Лептівського. Але найголовніша справа, книга його життя – це Українська автокефальна церква «Вічне джерело життя».